Попросіть будь-якого перехожого на вулицях Києва чи Львова назвати гібридний автомобіль, і перше, що ви почуєте у відповідь, це Prius. Сьогодні Toyota Prius – це не просто назва моделі, це ім'я загальне, як Xerox для копіювальних апаратів. Це найвідоміший гібридно-електричний автомобіль у світі. За 25 років компанія Toyota продала близько 6 мільйонів Priusів. А якщо додати сюди інші гібридні моделі бренду, як от RAV4 чи Camry, то цифра сягне неймовірних 20 мільйонів одиниць. Але чи знаєте ви, що ідея поєднати бензин та електрику виникла зовсім не в Японії? І навіть не в 90-х роках минулого століття. Історія гібридів набагато глибша і складніша, ніж здається на перший погляд. Забуті витоки. Насправді гібриди мають довжелезну історію, яка починається ще у 1901 році. Першим автомобілем, який носив легендарне ім'я Porsche, був саме гібрид. Модель називалася Lunar Porsche Mixed. Її розробив молодий і амбітний Фердинанд Порше. Уявіть собі, початок ХХ століття, коні ще є основним видом транспорту, а молодий інженер уже створює машину, де бензиновий двигун працює як генератор, живлячи електромотори в ступицях передніх коліс. Це була революція, яка випередила свій час на 100 років. Але тоді технології були занадто дорогими та важкими. Вартість такої машини була космічною, а обслуговування – неможливим для пересічного водія. Тому про гібриди забули на десятиліття, поки Porsche не почав продавати сучасні моделі, як от Cayenne S-гібрид у 2010 році, використовуючи свою давню історію як потужний маркетинговий хід. Технічні труднощі ранніх моделей. Більшість тих перших спроб були так званими серійними гібридами. Це означає, що двигун внутрішнього згоряння не мав прямого зв'язку з колесами. Він просто крутив генератор, який давав струм на мотори. Сьогодні цю ідею знову намагаються відродити. Наприклад, у новому пікап Ram 1500 Ramcharger. Це електрична вантажівка, яка може проїхати на акумуляторі близько 160 км. А під капотом у неї стоїть 3,6-літровий двигун V6, який працює виключно як генератор, додаючи ще кілька сотень кілометрів запасу ходу. Чому ж гібриди не стали популярними раніше? Відповідь проста – складність. На початку ХХ століття електродвигуни, величезні свинцеві батареї та примітивні блоки реле робили машину неймовірно важкою. В результаті звичайний бензин переміг завдяки простоті та дешевій нафті. Секретний проект Toyota D21. Перенесемося у початок 90-х. Керівництво Тойоти поставило перед інженерами майже неможливе завдання – створити компактний сімейний автомобіль, який споживав би вдвічі менше пального, ніж популярна на той час Corolla. Проект отримав назву D21 – автомобіль 21-го століття. Це був період справжнього виробничого пекла. Інженери працювали цілодобово, намагаючись змусити електроніку та бензиновий двигун працювати злагоджено. Перший серійний Prius з'явився у 1997 році і спочатку продавався тільки в Японії. Ті, хто їздив на перших примірниках, згадують, він був дуже повільним, шумним, а перемикання між режимами роботи було схоже на поштовхи в спину. Проте він споживав неймовірно мало пального, що для японських міст з їхніми заторами було справжнім порятунком. Технологія Hybrid Synergy Drive. У 2000 році Prius вийшов на світову арену. Головним секретом його успіху стала система Hybrid Synergy Drive. Замість звичайної коробки передач там використовувалася планетарна передача, яка об'єднувала бензиновий двигун і два електромотори в єдиний механізм. Один мотор допомагав прискорюватися, а інший працював як генератор під час гальмування. Ця система рекуперації дозволяла заряджати нікель-метал-гідридну батарею ємністю 1,3 кВт-години щоразу, коли ви відпускали педаль газу. На низьких швидкостях, наприклад, у київських заторах, Prius міг проїхати до 2 км взагалі не вмикаючи двигун.
друге покоління та світовий успіх. Справжній прорив стався у 2004 році з виходом другого покоління. Це був той самий відомий хвіст риби, п'ятидверний хетчбек з унікальним аеродинамічним дизайном. Коефіцієнт лобового опору був одним із найнижчих у світі. Коли ціни на бензин поповзли вгору, Prius став хітом. В Україні ці вживані автівки досі є лідерами вторинного ринку завдяки своїй надійності. Витрата пального менше 5 літрів на 100 кілометрів зробила його улюбленцем таксистів. Він став символом статусу для тих, хто піклується про екологію, та для айтішників з Кремнієвої долини, поки не з'явилася Tesla Model S у 2012 році. Конкуренція – Honda та Ford. Toyota не була єдиною. Honda випустила свій гібрид Insight навіть раніше, у 1999 році. Але Honda пішла іншим шляхом. Її система була простішою, маленький електромотор потужністю 13 кінських сил просто допомагав основному двигуну. Машина не могла їхати суто на електриці, тому програла Priusу в паливній економічності. Водночас у Америці компанія Ford випустила гібридний кросовер Escape у 2005 році. Ford фактично скопіював багато рішень Toyota, що навіть призвело до патентних суперечок, які пізніше врегулювали мирним шляхом. Ford Escape гібрид став першим у світі гібридним позашляховиком з повним приводом, що дуже сподобалося мешканцям регіонів зі сніжними зимами. Toyota відповіла на це лише через рік, випустивши Highlander гібрид. Невдачі, Детройта та дорогі експерименти. Американські гіганти, як от General Motors, теж намагалися грати на цьому полі, але їхні спроби були дуже дорогими. Вони розробили систему для величезних вантажівок, де лише вартість компонентів для заводу складала близько $10 тисяч, що за нинішнім курсом становить понад $400 тисяч. Ця система була занадто складною і не давала такої вражаючої економії, як Prius. Люди не хотіли платити величезні гроші за економію у 2-3 літри на величезному Каділаку. Проект провалився, було продано лише 30 тисяч таких машин на 5 різних брендів. Німецькі бренди, BMW та Mercedes-Benz, також намагалися співпрацювати у розробці гібридів для своїх кросоверів X6 та М-класу, але їхні системи виявилися занадто важкими і дорогими в обслуговуванні, тому співпрацю швидко розірвали. Епоха плагін-гібридів та сучасність. Новим етапом став вихід Chevrolet Volt у 2011 році. Це був плагін-гібрид, який можна було заряджати від звичайної розетки 220 вольт. Сьогодні ця технологія є стандартом. Сучасний Prius 5-го покоління, який вийшов у 2023 році, виглядає як футуристичний спорткар. Версія Prime дозволяє проїхати на електриці до 70 км. Для середньостатистичного українця, який живе в передмісті та працює в місті, це означає, що бензиновий двигун може взагалі не вмикатися тижнями. Зараз гібриди є у кожного виробника, від корейських Hyundai Sonata до американських Jeep Wrangler 4x. Гібридна установка стала просто ще одним варіантом двигуна, як колись дизель. Але саме Prius проклав цей шлях. Підсумок. Сьогодні Prius – це вже не дивна космічна машина для екологів. Це надійний, перевірений часом інструмент. У Києві ви знайдете сотні таких авто в таксі з пробігами по 500 тисяч кілометрів, і вони продовжують їздити. Toyota Prius довела, щоб бути найуспішнішим, не обов'язково бути першим. Потрібно бути найбільш наполегливим.